Усім привіт! Продовжуємо грати в StarCraft 2. У нас уже п'ятий ігровий день. Нагадую, що ми збиралися грати 100 ігрових днів. Так, нагадую, у четвертий день, точніше в ніч з 4 на 5 день нас було вбито. Ми намагалися знайти наші речі, але, на жаль, не вдалося. Можливо. Я спробую ще одну нагоду віднайти наші речі. Хоч і мало надії, але спробувати варто. А як ми зрозуміємо, що ми саме там загинули? Якщо пам'ятаєте, ми там розводили багать. О, вже знову ніч. Треба повертатися. Тому, на жаль, ми не знайдемо наші речі. А, ми тут уже бігали. Десь в цьому районі ми і загинули. Буде дуже смішно, якщо ми загинемо знову на тому самому місці. Ну чому ж ти так довго ходиш? Давай швидше. Я сподіваюся, що ми добіжимо до будинку, щоб переночувати. Наші біля будинку звірюги бігають. О, невже ночі знову нам доведеться вмерти? Ну, швидше ходи. О, бачите, ми вже і захворіли. Так, лягаємо спати. Але спочатку хоч щось з'їсти. Так, лягаємо спати. Саме більше, що дратує в цій грі, це те, що коли він лягає спати, то дійсно нібито ніч спить. Порівняно з Майнкрафтом, там ліг декілька секунд і проснувся. А тут треба чекати певний час. Так, ось ми проснулись. У нас є яйце. Давайте спробуємо. Друг нам не повезло, на жаль. Так, починаємо все спочатку. Треба добути нам ресурси. А отже, треба знайти деревину. Давайте допустимо це дерево.
Так, я думаю, що буде достатньо. Треба бігти по камінці. Ого, їх скільки тут ціла стая. До речі, якщо назбирати з них кожу, то можна зробити собі добре взуття. Ми будемо передвигатися швидше, але в нас немає зброї, щоб з ними воювати. Не той камінець. А це саме ті. Чуєте, десь з кимось вовки виб'ються. Дуже цікаво, з ким. Іде. Когось вони за... Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Швидше, швидше! Все? Втекли? Фух! Іди звідси! А то я вже думав, що нам гаплик. Не повторюйте моїх помилок. Не ходіть близько біля вовків. Так, треба зробити ще копьо не туди. Знову доведеться птицю добувати. Ми втратили пір'я. А нам потрібні харчі. Так, птиця, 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 сідай вже десь. Хоть якась. До речі, це вже пішов шостий день ігровий. Я то буваю, сам забуваю. Треба нагадувати навіть самому собі. Ого! Як бачите, он є льова. А з ним ще хуже зіткнутися. Чому ж я не можу знайти ні жодної птиці? Після обновлення тут навіть голубі з'явилися, але з них можна добути лише пір'я. А щоб якесь м'ясо, то, на жаль, ні. Так, бачу ворону. Але чи зможемо ми до неї підікрастись? Ти ворона. Толку нам з цих голубів, якщо в них м'яса немає. Так, ми вже далеко щось забрели, потрібно повертатися, то почне темніти вже, до речі, не за горами. О, ех ти, сідай десь. Сідай.
Хотів це якесь. Надії, звичайно, на яйця мало. Але спробувати потрібно. Але рекомендую пробувати розбивати яйця десь, наприклад, в будинку чи десь під деревом. Бо якщо з яйця вилупиться птиця, чи чайка, чи ворона, чи буває навіть голубині попадаються. Щоб ви могли птицю без зусиль забити. Що ж нам не везе сьогодні? От чому я і кажу, що в Soulcraft набагато важче виживати, ніж в Майнкрафті. Є. Ми попали. У нас є тепер і м'ясце, і пір'я. Як бачите, з м'ясце і пір'я дані. Чудово, чудернацьке. Так, треба бігти до будинку, приготувати м'ясце. Якщо ви з'їсте сире, вас знудить і будете... І буде, скажімо так, виходити через верх. Якраз ми вчасно прибігли до будинку, вже починає темніти. І майже голодні. Так, закидаємо. Хай готується нам м'ясце. Їмо. Як бачите, після того, як нас було вбито, ми втратили одяг, втратили взуття. І нам тепер набагато важче ходити, бігати. І тому він так повільно пересувається. Так, спробуємо ще раз. Знову невдача. Так, я лягаю спати. А вам, любі друзі, кажу до нових зустрічей. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.